На цих кадрах Юрій Скребець дякує всім, хто обрав саме його та вручив орден «Народний герой України». На цій війні герої ті, хто з перших днів пішов добровольцем і вирішив залишитись там до перемоги. Юрій Юрійович у лікарні Мечникова працює з 1991 року. Ще з дитинства мріяв стати медиком, тому зараз вважає себе щасливою людиною. Спочатку війни на сході країни неодноразово їздив на передову та рятував поранених бійців. В складі груп, медичних груп, медичного забезпечення я був в кількох точках. На передовій ми надавали допомогу пораненим, діставали їх безпосередньо з нуля і транспортували в мобільні шпиталі в лікарні Мечникова. Саме за роботу на передовій медик і отримав звання Народного героя України як хірург медичного підрозділу «Госпітальєри». Нагороду йому вручила волонтер та директор організації Яна Зінкевич. Орден – це українська недержавна нагорода, започаткована у 2015 році. Її виготовляють зі срібла. Після того, як Нагородна рада, ретельно вивчивши твою біографію, твої вчинки, твоє життя, одноголосно вирішує, що ти можеш бути нагороджений, твоя кандидатура викидається в інтернет, і всі, хто про тебе знають щось погане або щось добре, можуть про це розповісти. Кожна нагорода має свій унікальний номер та елементи захисту. До комплекту входить сам орден, посвідчення та пам'ятна монета. Це вже друга велика нагорода працівників лікарні Мечникова за місяць. Нещодавно орден Святого Пантелеймона, або як його ще називають, медичний Оскар, отримав Іван Жердєв. Больниця Мечникова за останні 5 років виросла настоящих героїв медиків, які не жалели себя с медицинской сумкой, с автоматом, шли и на фронт, и находились в операционных сутками для того, чтобы спасать наших раненых героев. І хоча у Юрія Скребця є ще три державні нагороди, найдорожчий серцю орден, зізнається лікар, народний герой України. Аліна Мирко, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».